Мої вітання, учні! Мене звати Христина Ярема. Як ваш настрій? Готові продовжувати далі? Сподіваюся, що так. Сьогоднішня тема дуже легка, як і попередні, звісно. А поговоримо ми про правопис відмінкових закінчень дієприкметників. Нагадаю, дієприкметники поєднують у собі ознаки дієслова та прикметника. Тому відмінюються як прикметники твердої групи за родами, числами й відмінками. Наприклад, спостережливий учень – чоловічий рід. Спостережлива учениця – жіночий рід. Спостережливе дитя – середній рід. Спостережливі вчителі – множина. Розглянемо відмінювання дієприкметників чоловічого, середнього та жіночого родів. Почнемо з чоловічого та середнього. Називний – спостережливий, спостережливе. Родовий – немає якого, спостережливого. Давальний – даю якому, спостережливому. У знахідному відмінку маємо паралельні форми або називного, або родового відмінка. Орудний відмінок – орудую. Яким? Спостережливим. Місцевий – на якому? На спостережливому, на спостережливім. Кличний відмінок має форму називного відмінка. А зараз розглянемо відмінювання дієприкметника жіночого роду. Називний відмінок – спостережлива. Родовий – немає якої – спостережливої. Давальний – даю якій – спостережливій. Знахідний – знаходжу яку – спостережливу. Орудний – орудую якою – спостережливою. Місцевий – на якій – на спостережливий. І кличний відмінок дорівнює формі називного відмінка – спостережлива. У знахідному відмінку однини та множини дієприкметник може мати паралельні форми, тому що все залежить від іменника, з яким він узгоджується. Якщо іменник належить до назв істот, тоді дієприкметник має форму родового відмінка, а якщо не істот – називного. Наприклад, знахідний відмінок «бачу кого спостережливого». Учня. Кого? Замріяних дівчат. Адже учні і дівчата – це іменники, які належать до назв істот. Знахідний відмінок «бачу що» – загублений пенал та достиглі яблука. Іменники пенал та яблука належать до назв не істот. У місцевому відмінку однини дієприкметники чоловічого та середнього родів можуть мати паралельні закінчення «ому» – «ім». Наприклад, у написаному творі – у написанім творі, в опалому листі – в опалім листі. У кличному відмінку однини та множини дієприкметник завжди має форму називного відмінка. Змінюється тільки іменник. Наприклад, спостережливий учню або спостережлива Уляно. Розглянемо відмінювання дієприкметників у множині. Називний відмінок – спостережливі, родовий – немає яких – спостережливих, давальний – даємо яким – спостережливим, знахідний відмінок – матиме форми або називного, або родового відмінка, бо все залежить від іменника. Орудний відмінок – орудую якими – спостережливими. Місцевий відмінок – на яких – на спостережливих. Кличний відмінок дорівнює називному відмінку – спостережливі. Потренуймося! Провідміняємо словосполучення «замріяний хлопець». Називний відмінок – замріяний хлопець. Родовий – замріяного хлопця. Давальний – замріяному хлопцеві чи хлопцю. Знахідний – знаходимо кого? Замріяного хлопця, адже іменник «хлопець» – це назва істоти. Орудний – орудуємо ким? Замріяним хлопцем. Місцевий – на замріяному хлопці або на замріяннім хлопцеві.
кличний відмінок – замріяний хлопче. Ось і все. Як круто знати відмінювання прикметника. Тоді ви автоматично знаєте ще й відмінювання дієприкметника. Зверніть увагу на знахідний, місцевий та кличний відмінки. Відмінюйте досхочу. Запам'ятовуйте усвідомлено. Виконуйте практичні завдання. Тоді успіх не за горами. Дякую, що були зі мною. Хай вам щастить і до нових зустрічей!